Вітаю. Я знаходжусь на фундаменті Десятинної церкви, першої церкви Київської Русі. Тут хрестилась Русь, хрестився Київ. Ця церква була зруйнована у 1240 році під час монгольського штурму Києва, але відео буде про Росію. Про новий історичний російський наратив, який нещодавно з'явився, про який ще мало говорили, але він має велике значення для України. Отже, про що саме? В минулому місяці некто Ілля Васьковський, доцент, всього доцент, але, напевно, скоро зробить кар'єру, бо зробив таке історичне в лапках відкриття, доцент Санкт-Петербурзького університету Ілля Васьковський оприлюднив монографію «Папство і Монгольська імперія». Про що ця монографія? Головний меседж цієї монографії – це те, що монголи не просто напали на Київську Русь. Монголи напали на Київську Русь, тому що їм заплатили. І хто заплатив? Звичайно, Ватикан. Ватикан, за версією цього типу історика, переправив Монгольську імперію тонну золота, і на ці гроші Батий, хан тодішній, зробив свій похід на Русь для того, щоб знищити звичайну Русь, знищити осередок православ'я, знищити віру. На повному серйозі це зараз обговорюється в Росії. Більше того, пишуть, що скоро усі російські підручники в школах ця ідеологема нова буде прописана. Тобто це кардинально змінює погляд на монголо-татарське іго, на монгольську експансію. І виявляється, що це все було організовано Заходом. От чомусь там монголи в Китай просто так вторглись, там в Азію Бухару брали, Кавказ – це просто так. А от на Русі, звичайно, за це заплатили. Заплатив папа. От, про що це говорить? Ну, по-перше, це говорить про те, що у росіян закінчуються аргументи для внутрішньої публіки, які б мобілізували їх на цю війну. Ця ідеологема вічна, яка була ще за царя, потім при більшовиках і зараз продовжується при Путіну, про протистояння з Заходом, який намагається знищити Русь, знищити цивілізацію, знищити Російську імперію. Вона зараз продовжується, вона потребує нових аргументів. І от такий новий аргумент собі росіяни придумали, що нібито це таке от протиріччя має там тисячолітню фактичну історію. Тому це зараз буде активно продаватись на російському обивателю, росіянину. От. Але є одне але. Але є в тому, що як це пояснити іншим національностям, які росіяни зараз підкорили і яких відправляють на війну Україну? Як це пояснити бурятам, які реально монголи? Як це пояснити татарам, башкірам, калмикам? Чому вони мають зараз захищати традиційні російські цінності в боротьбі з Заходом, одвічною боротьбою так званою з Заходом? Чому вони мають гинути на цій війні? От тут є проблема. Тому, безумовно, якщо ці малі народи, поневолені народи, а вони і не малі насправді, вони багатомільйонні, такі як татари і башкири, якщо ці народи зараз будуть задавати таке питання, за які цінності вони гинуть на цій війні, нібито за цінності захисту православного світу, то у росіян і у російської влади на ці питання немає відповіді. Отже, ми маємо зробити все, щоб ці питання в Росії були гучно поставлені і Російська імперія була зруйнована зсередини. І останнє, ну, по скрипту. От цікаво, що про це думають у Ватикані? Бо Москва, простягуючи ніби одну руку дружби римському папі, схвалюючи його заяви по відношенню до Росії, насправді натравлює своїх громадян на католиків, на глобальний захід і фактично провокує подальший конфлікт цивілізаційний між православними і християнами, католиками, протестантами, в даному випадку католиками. От що зараз думають про це в Ватикані? Вони розуміють небезпеку появи таких псевдоісторичних тенденцій і як вони на це будуть цікаво реагувати?